Алло. Вітаю, пане Володимире, дякую, що відгукнулись. Це Тетяна Займовна. Єдине запитання по саміту Путіна та Байдена. Що це може означати для України, до чого маємо готуватися після цієї зустрічі? Думаю, що підсумки цієї зустрічі для України скоріше є позитивними. Хоча сама ситуація є парадоксальною. Якогось конкретного результату за підсумками цих переговорів немає. І навряд чи могло бути, враховуючи принципові розбіжності політичних позицій США і Росії по Україні. От в цьому сенсі результат навряд чи був можливий. І навіть якщо б якийсь результат був, але, наприклад, на російських умовах, то він навряд чи б нас задовольнив, скоріше навпаки, викликав би дуже критичну реакцію, як свого часу Мінські угоди. Це якраз той випадок, коли відсутність домовленості і прояв розбіжності на переговорах краще, ніж якісь домовленості. От такий парадокс. Українська тема обговорювалася, але коротко. І думаю, що от коротко тому, що дуже швидко проявилися принципові розбіжності. Обговорювалися всього дві теми. Конфлікт на Донбасі і Мінські угоди. Думаю, що Росія на цьому акцентувала увагу. Але, як зазначив Байден, він підтвердив, що Мінські угоди обговорювалися, проявилися відмінності в позиціях. І думаю, що враховуючи все, що нам відомо, американська позиція по Мінських угодах, вона ближче до української позиції. Не тільки в порівнянні з Росією, а навіть в порівнянні з позицією Франції і Німеччини. Зокрема, США підтримують необхідність виконання, в першу чергу, безпекових вимог. Але тим обговорили, з'ясувалося, що тут є принципові розбіжності. Ще більше принципові розбіжності проявилися по другій темі – Україна і НАТО. Про це сказано мало, але як сказано? Обидві сторони підтвердили, що це обговорювалося, але як сказав Путін, о чому тут говорити? А це означає, що якщо б, наприклад, Байден раптом погодився з Путіним, ну, в контексті, що Україна не буде членом НАТО, як цього хоче Росія, Путін би про це обов'язково сказав, це була перемога Росії. А він сказав, о чому тут говорити? І, як сказав, мазком зачепили. Можливо, американська сторона про це сказала, ми не знаємо, або російська, але американська сторона так відповіла, що росіян це не влаштувало і цю тему більше не обговорювали. І тому висновок такий. От по цих двох темах обговорення відбулося, але воно проявило принципові розбіжності політичних позицій. І саме така ситуація нас влаштовує, тому що ці розбіжності на нашу користь. І останній момент важливий, вже на підсумковій прес-конференції президент Байден спеціально підкреслив і заявив про принципову підтримку Сполученими Штатами суверенітету і цілісності України. Оце дуже важлива заява для нас. Вона нібито традиційна, ритуальна, але в контексті цих переговорів це демонстрація принциповості і послідовності підтримки України з боку США. Для нас це головний результат. І також важливо, що це було сказано в контексті тих тем, по яких США демонструють свою принциповість, непоступливість. Це, зокрема, тема прав людини, тема Навального. І от в цьому контексті Байден згадав і Україну. Тобто є теми, по яких США будуть домовлятися з Росією, будуть шукати якісь компроміси, а є питання принципу, принципові питання. І українське питання от відноситься до цих принципових питань, що нас також влаштовує. Чи можемо сподіватися, що принаймні найближчим часом не буде ескалації з боку Росії в наш бік? Ну, гарантії, на жаль, немає. Після 2014 року ми маємо постійно бути готовими до якихось агресивних дій з боку Росії в тій чи іншій формі. На жаль, така нова реальність. І до неї просто треба вже звикати і постійно бути готовими. Проте, що ми бачили от за 7 років конфлікту з Росією?
коли у Путіна відбувається активний діалог з Западом, активні переговори з Заходом, або з Сполученими Штатами, або з європейськими країнами, то, як правило, Путін не демонструє агресивних дій по відношенню до України. І в цьому сенсі, зараз от ми по підсумках цієї зустрічі Байдена і Путіна, ми бачимо початок, як вони сказали, стратегічного діалогу. Я трошки скептично ставлюся до перспектив такого діалогу, але мета – зняти надмірну конфліктну напругу. По окремих питаннях вони будуть домовлятися, там, де у них є обопільні інтереси, бажання домовитись, наприклад, там по кібератаках, по обмеженню ядерних озброєнь. А є питання цинічні, по яких навряд чи вдасться домовитись. І от Україна якраз до цих питань належить. Якщо Путін буде в діалозі з Байденом, навіть в складному, суперечливому діалозі, йому тактично не буде вигідно демонструвати відверті прямі агресивні дії. Але лише практика дасть відповідь на ваше запитання. І Байден сказав, що найближчі півроку нам покажуть, наскільки є реальними наміри Путіна. От як він буде поводитись. Тобто слова словами, а оцінювати і американці, і ми будемо конкретні справи. Є шанс, хоча поки лише потенційний, що в рамках зняття конфліктної напруги в стосунках між США і Росією може певною мірою хоча б трохи зменшитись напруга і на нашому кордоні з Росією. Такий шанс є, а що буде на практиці, подивимось. Є ризики в серпні, от буде Кримська платформа, саміт Кримської платформи, святкування 30-річчя незалежності, і Росія може нам спробувати зіпсувати це. Вересні навчання російські великі, вже не перше, вони традиційно проводяться, теж є ризик, про це сказав президент Зеленський. Тому подивимось. От ризики є, але в той же час є і певні шанси, хоча б обмеження, на певне зняття напруги, зокрема і на наших кордонах. Дуже вам дякую, на все добре. Прошу, до побачення.